Гучний тролейбусний сигнал. Це так водії рогатих висловлюють підтримку працівникам Херсонелектротрансу, що зібрались у день проведення чергової сесії міської ради під стінами мерії. Пікет обумовлений тим, що комунальне підприємство, яке тільки-но почало оживати, знов на межі знищення. Исполнительна служба по ходатайству пенсионного фонда арестовала наши все счета и практически парализовала деятельность нашего предприятия. Трудовой коллектив посмотрел, что в дальнейшем есть угроза вообще не получать зарплату и остаться без работы. Поэтому было принято решение, вот сегодня, учитывая, что сегодня сессия, чтобы попросить депутатов, чтобы они изыскали возможность, средства, чтобы нам погасили те долги, которые были наработаны еще в 2011-2013 годах, когда предприятие не в полной мере финансировалось за перевозку льготной категории. Вот все заблокировали, опять мы начинаем скатываться туда, куда 25 лет катились. Працівники Херсонелектротрансу були твердо налаштовані взяти участь в обговоренні питання на сесії, однак їх у приміщення адмінбудівлі не пускають правоохоронці. На номер 102 надійшло повідомлення про замінування мерії. В будь-якому випадку це і дуже високий ризик. Для того, щоб не зривати ваші заходи, які заплановані, про які ми попереджені, ми просто просимо вас зараз відійти від приміщення. Півгодини відпрацюють служби, перевірять і ви повертаєтесь назад. До прохань поліцейського протестувальники не дослухались, бо переконані, усе це політичні ігри. Тому на морозі чекали, доки завершиться перевірка на наявність вибухівки. Ми будемо однозначно чекати і будемо требувати, щоб цей вопрос носився одним із перших і розглядався, і приймалось по ньому рішення. Я вам благодарен за те, що ви проявили сьогодні вот такую гражданскую позицию и пришли сюда высказать свое несогласие с тем уничтожением предприятия, которое сегодня организовано. Пошук вибухонебезпечних пристроїв виявився безрезультатним. Вже за 40 хвилин людей почали пропускати у мерію. Неочікувано, втім, у залі зібрався необхідний кворум. Засідання хоч із майже півторагодинною затримкою таки розпочали. Зі скандалу. Це неповага до депутатів змінювати буквально за півгодини під час замінування повістку порядку денного. Депутатів обурила нібито раптова зміна порядку денного. В розданому оновленому варіанті першим з'явилось питання висловлення недовіри секретарю Херсонської міськради Олені Урсуленко. На засіданні робочої групи ніхто із представників фракції об этом вопросі не вспомнив, і Владимир Васильович в тому числі. Вчера вечером уже на сайте была вывешена повестка нашей сегодняшней сессии без этого вопроса. На заседание 11-й сессии городского совета мы с вами пришли работать по одной повестке. За время минирования повестка обновилась. За словами начальника юридичного відділу мерії Андрія Щербини, питання про відставку Урсуленко було внесено до порядку денного на підставі відповідного депутатського звернення, що надійшло на жовтневій сесії. Так вимагає закон. 18 осіб заявили недовіру секретарю міської ради. Відповідно до статті 19 закону України про статус депутатів місцевих рад, дане звернення повинно бути винесено в сесійну залу. Порядок денний став предметом чотиригодинних спорів між депутатськими групами. Одні пропонували поставити внесення питання по Урсуленко до порядку денного на голосування. Інші наголошували на необхідності слідувати букві закону. Є порядок денний, який у нас, який ми всі отримали. Є дополнительний питання, тому я прошу його як дополнительний питання поставити на голосування. Депутати в залі визначаються. Законне рішення питання тільки в одному – уйти на голосування. Допустим, кому-то выиграть, кому-то проиграть и дать возможность всем депутатам высказать свое мнение. Даже если бы один депутат это внес, законом предусмотрено только один способ – тайное голосование. С каждой хвилиною обговорення емоції у залі лише загострювались. Між депутатськими групами ніби пробігла чорна кішка, суцільні звинувачення і жодного конструктиву. Можна я слово твоє візьму? Значит, с процедурного вопроса. Вы не по одному вопросу не поддержали Херсонелектротранс и этих людей. Я же была радостей. Это у вас нет совести. Так нічого і не вирішивши, депутати перейшли до блоку запитань та звернень. А першим на порядок денний поставили питання Херсонелектротрансу. Величезна небезпека, що завтрашнього там чи після завтрашнього дня 100 тисяч пенсіонерів міста Херсона не будуть мати можливість використовувати, по-перше, безкоштовний, ну, мабуть, по-друге, екологічний від транспорту. На користь кого це робиться? Ну, для мене зрозуміло. В будь-якому випадку це не користь міста, не користь тих людей. Мені здається, що це такі дії, знаєте, спрямовані на
підтримку приватних перевізників міста Херсона, знищити електротранспорт наш в місті Херсоні і залишити тільки приватних перевізників. Врешті-решт інтереси громади взяли верх над безрезультатними дебатами. Депутати міськради проголосували питання про перерозподіл майже 9 мільйонів гривень з грошей, на які планували купити нові тролейбуси, на фінансову допомогу Херсонелектротрансу. Комунальне підприємство має погасити різного роду борги, які призвели до арешту рахунків. Питання висловлення недовіри Олені Урсуленко повисло у повітрі. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.